Добрый вечер, дорогие друзья. Как вы? Кто-то уже отоспался? Я понял. Давайте мы сейчас ставим наши ноги. Поблагодарим Бога за сегодняшний вечер. Пока еще солнце не зашло, еще шаббат. Поэтому все нормально. Те, кто смотрят нас в прямом эфире, добро пожаловать, добрый вечер. На второй день, на второй вечер конференции «Освежительные потоки», или, как можно сказать, «Освежающие потоки». Да? Очень освежающие. И нам это нужно. Аминь. Сегодня вечер полностью посвящен Богу. Не человеку, не то, кто, вот, знаете, вот говорит, а Богу, который все это соделал ко своему прославлению, хвале. Сегодня у нас в гостях Брия Блессингс. Мы много общались, и вы знаете, у этого человека очень интересная жизнь. И с этой жизнью под гитару она сможет поделиться с нами. Вчерашний вечер показал, что мы все стремимся, хотим быть поклонниками. Это наша часть, это наша участь. Поэтому давайте помолимся. Авину Шибашамайм, Отец Небесный, благословенно имя Твое. Мы благодарны, Господь, за этот вечер. Мы просим, чтобы Твой Руах, Твой Дух Святой направлял нас. Мы знаем, что Ты здесь. Ты был здесь еще до того, когда мы пришли сюда. Как Яков говорил, я знал, что Бог там, а я не знал. То есть Бог был на том месте, даже когда Яков отдыхал, проснулся, и Бог был там. Он вчера, сегодня, веки тот же. Мы благодарны, что Ты на всяком месте. И мы сегодня превозносим Твое святое имя. Тебе хвала, Тебе честь и Тебе величие. Наш Бог, Бешем Ишуа Машихейну, во имя Ишуа из Назарета. Аминь. З того, я дуже люблю, коли ми всі разом співаємо, тому давайте співаємо пісню, яку ми співали вчора. Можливо, у вас інший переклад, ви співайте так, як ви знаєте, але головне, щоб це просто був час для того, щоб ми просто повністю відкрилися Господу, і щоб Він тут був головний і фокус взагалі цього вечора. Про любов Твою вічно співаю. Вічної ріка, і серце я своє відкрив, щоб ти, Господь, мене звільнив. Радію вістині твої, і руки я свої підняв. Завжди співатиму я про любов твою, про любов твою вічно співаю. Про любов твою вічно співаю. Про любов твою вічно співаю, про любов твою вічно співаю. Тече кресорі і дня, любов'ю вічної ріка, і серце я своє відкрив, щоб ти, Господь, мене звільнив. Радію вістині твої, і руки я свої підняв, завжди співатиму я про любов твою, про любов твою вічно співаю, про любов твою вічно співаю, про любов твою вічно співаю, про любов твою вічно співаю. Хочу танцювати, це дивно знаю я.
співайте голосно, не стидайтеся. Таке враження, що дійсно ми могли вічно співати про Твою любов, про Тебе, бо Ти такий добрий Господь. В Тебе стільки милості до нас, така велика благодать, що покриває наші всі гріхи. Алілуя тобі, Господи. Алілуя тобі. Дякую тобі, Господи. Have you right tonight? Друзі, ви можете сідати. Хотіли з вами сьогодні просто більше, трошки так ближче познайомитися. Хоча з мого сторони, після цього ви можете підійти і розказати мені свою історію. Бо дійсно, для нас, як у кожна людина є історія. І у кожна людина є важлива історія. Але в той момент, коли ми чуємо покликання Господа в Його сім'ї, і ми станемо або синів, або дочки Його, тоді взагалі ця історія стане щось неймовірне. І не треба соромитися своєю історією. Треба завжди бути готові і захопленням сказати свою історію людям. Бо це, ваша історія – це дає слава Йому. Те, що Він зробив у вашому житті. І сьогодні я б хотіла просто поділитися те, що Він зробив, дуже дякую, у моєму житті. Я народилася давним-давно.
Техасі, то не зовсім близько. І я не була ковбой, хоча інколи я люблю претендувати і ніби зробити розумний вигляд через музику, що я ніби техаський ковбой або ковгро. Виросла в Техасі в такому, ну, як сказати, нормальна сім'я. Батько працював якось на комп'ютері, мені здається, що він якийсь інженер був. Я вже не точно пам'ятаю. Мама просто вдома з нашою, ну, з нами, з дівчатами працювала. Це, до речі, саме більше, на мою думку, робота в світі. Тому тут для всіх мам хочу просто низький уклін вам і сказати, що ви молодці. Це така робота, що я навіть не можу уявити собі. Ну, в общем, мама була вдома з нами, тато працював, ми ходили в церкві як гарні, правильні християнини, кожної неділі, кожної середи. Ну, але з нами якось, ну, я не знаю, ми просто були нормальна сім'я. І настав такий момент, коли батьки якось одного дня покликали нас з дівчатами в великому кімнаті вдома. Положили карту на підлозі і показували нам маленьке місце на карті і сказали: «Дівчата, в нас є новини для вас, ми переїжджаємо в Україну». Перше, ну, спочатку був шок, мені здається, що ми всі просто там сиділи і чекали на ці слова, що ха-ха, шутка. А коли ми вже зрозуміли, що вони серйозні, ми питали: окей, а що це таке Україна? І вони нам показували, де це знаходиться. І ну, просто вийшло так, що мої батьки, слава Богу, завжди були такі, вони не були досконалі. Ну, і до цих пір вони недосконалі, слава Богу. Колись ми всі будемо. Але вони завжди у всьому намагалися шукати серце і лице Господа. І провели з ним спілкування кожного дня, щоб завжди знати, що він хоче від них. Бо вони так хотіли йому послужити. І одного дня він, ну, це був процес, звичайно, але я не буду займати дуже багато часу, розказувати всі деталі. Це краще від них все одно почути колись. Але вони, ну, в один момент зрозуміли, що Господь каже: «Марк і Ронда, це мої батьки, я дуже хочу, щоб ви мене послужили не в Техасі, а в Україні». І вони в мене такі, як Мойсей в Біблії, як Павло, що вони, ну, майже без питань, вони сказали: «Господи, якщо ти так хочеш, добре». І, ну, це якось навіть, не знаю, уявити собі так, що молода пара має троє маленьких дівчат, і вони просто все розпродали, там машини, хати, всі речі наші, все решти, що лишилися небагато, пакували в 12 сумки, купили квитки на літак, ми сиділи і вилетіли, не знаючи майже куди. Ну, знаючи, що це Україна, але ми взагалі не знали нічого про Україну. І я пам'ятаю, як ми влізли з літака, і я подивилася навколо, мені було 13 років, тому я попрошу вас милості. Ми вийшли з літаку, я так дивилася навколо і сказала: «Мама, вони такі схожі на ми!» І вона так на мене дивилася і сказала: «Брія, а що ти думала?» І я зрозуміла в цей момент, що до того я не була за кордоном Америки. І все, що про що місіонерство, що я чула, це все в Африці. Тому я очікувала, що всі в Україні будуть чорні шкірні. І вийшло, що місіонерська праця теж може бути серед білошкірих людей. Тож, оце перше, в першу чергу мене здивувалося. Але так, ми приїхали, і це все було неясно.
Не було ніякої впевненості в житті, окрім того, що ми знали, що Господь нас кликав, і Він з нами. І якось до все решти ми стали байдужими, бо ми знали, що Він завжди буде з нами і буде нас вести. Ми планували на короткий час, десь рік, може два максимум, хоча це мої батьки мені сказали, що коли я розплакалася, сказали, що я не хочу кидати своїх друзів, свою школу, вони сказали, Брія, нічого, через два роки ми повернемося, і ти знов будеш ходити в школі. І я тішилася дуже. Ну, вони так і думали, але Господь мав інші плани. І то вже 22 роки пройшли, і ну, ніхто з нас не збирається нікуди не їхати. Це Україна просто вже стала для нас дома. І ми зрозуміли, що дома – це не завжди там, де ти народився. Дома – це там, де Господь тебе кличе. І, ну, слава Богу, що це тут, Україна, це ніби в лапках дома. Але я вже переконалася з часом, що моя дома з Господом. І я ніби тут просто як не тільки паспортом, а взагалі на землі. Я, так як і ви, ми маємо розуміти, що ми іноземці тут. Що це не є наше дома. Ми не маємо тут відчувати себе комфортно. Ми маємо завжди прагнути піти до нашого справжнього дому з Господом і чекати на цей день і працювати до того дня. Окей, виросла я в Україні, і вчилася вдома, бо я не знала мову і не могла ходити в школі. Ніколи не вчилася в музиці, але музика для мене в юності була як справжня подружка. У мене не було багато друзів, бо я завжди була інакшою, знаєте, хоча в мене ну, багато класних друзів в Україні, особливо в той час. Вони всі ходили в школі, вони всі мали там свої ну, нормальні справи, а я не була частиною цього, тому я дуже часто була вдома, сама. І я сиділа в кімнаті і просто майже цілий день, кожен день слухала музику і співала. І мені здається зараз, дивлячись назад, що таким чином Господь ніби був мій викладач в музиці. Що через того, що я була самотня, Він використав цей час, щоб підготувати мене духовно і навіть технічно до цього всього служіння, кар'єри в музиці. Не завжди шлях був дуже легкий. Якщо чесно, ну, я думаю, що тут жодна людина немає, що можна сказати, що весь життя все легко. Ну, звичайно, були ці періоди самотності, але потім, як я вирісла, я була дитина пастора, дитина місіонерів. І, мабуть, Валентин і Таня дуже, дуже добре можуть це зрозуміти. Дуже часто діти служителів проходять через таке дуже серйозне випробування своєї віри. Коли я ненавидила все стосовно служіння і християнства. Я ходила в церкві як робот, бо мені так було потрібно, бо якщо я не ходжу, тоді це буде виглядати погано на батьків, що їхні діти не ходять в церкві. То ніби хотіли просто дотримуватись гарний вигляд і ходили в церкву, але я взагалі думала, чи я навіть вірю в тому всьому. Чи є навіть Бог? Бо я його не бачила. Я увірувала, коли мені було 7 років, але, ну, не знаю, може це все просто міф. Може це взагалі неправда. І розходила трошки від нього. І хотілося би сказати, що настав якийсь один момент, коли я чула голос неба,
і побачила його лице і переконалася, що вау, я тепер бачила Бога, і я знаю, але ну якось зі мною так не сталося. Це мені здається, що це був такий процес, коли Дух Святий, бо я впевнена, що я його дитина була з того часу, як мені було 7 років, і я вирішила ходити з ним. Я була його дитина, але я була як ця дитина в Біблії, який пішов від батька і сказав, що взагалі ти мені не потрібен, я йду сам, я можу краще справитися сам. І я була така дитина. Але Дух Святий завжди так лагідно і так з любов'ю, так тихенько мене кликав назад. І якось я дійшла до такий момент, коли я не тільки у всьому в ньому увірувала, але я була переконана, що я ніяк не зможу жити без нього, без спілкування з ним, без стосунки з ним. І я зараз не говорю про церкву, про ці всі традиції. Це все дуже добре і дуже важливо для нашого духовного зростання. Але я говорю про просто така стосунка, коли ти постійно відчуваєш присутності Бога навколо себе. І я переконалася, що його присутність для мене і для кожної людини, взагалі, яку він створив, але тим паче його діти, його присутність дійсно має бути для нас як їжа, як дихання. Що так само, як ми навіть не думаємо, чи їсти, чи дихати, бо це просто нам потрібно для того, щоб жити. Це навіть не має бути думка для нас, чи спілкуватися з ним, чи ні. Це має бути того, що без нього, без того спілкування ми не можемо далі жити. Я виросла в церкві, завжди співала пісні, але я вважала, коли я вже виросла трошки, я вважала себе співачка, скажемо зараз про прославлення. Багато років мене хотіли тягнути до служіння прославлення. І я завжди сказала, я не лідер прославлення, це взагалі для мене не цікаво, я просто співачка, я співаю свої пісні, я можу виступати, але бути лідером прославлення – це не я. І був такий, двоє пасторів, які побачили щось в мені, що я сама не бачила, побачили щось, що Господь вклав мені, що я сама не бачила. І вони постійно сказали, Брія, знаєш, ти була створена для того, щоб вести людей в прославлення. І я завжди сказала, ні, це точно неправда. Я така, що, може, це неправильно, але я скажу ні пасторам, можливо, так не треба, але я трошки така вперта. І хоча вони пасторів, я завжди сказала, ні, це точно не так. А вони так потрошки, дуже хитро. Мене якось, я навіть не знаю, як вони це зробили. Якось одного неділя попросили мене співати просто на другий голос прославлення. Я думала, це ніби не ведіння прославлення. Я просто співаю, то окей, я буду це робити. Я погодилася. Потім через пару неділі вони там попросили мене співати соло в пісні. І я сказала, але я не буду вести пісню. Вони сказали, так, ми знаємо, ти просто починаєш пісню, співаєш перший куплет соло. Окей, я можу це зробити.
Через там ще пару неділі вони сказали, давай ти просто співаєш всю пісню, соло, просто соло. І сказали, добре, але я не буду вести пісню. Вони сказали, так, ми знаємо, ти просто співаєш соло, окей. Під час прославлення. Я навіть не знаю, коли це сталося, але одного неділі вони сказали, Брія, ти будеш вести, і я сказала, окей. І з тих пір я лідер прославлення. Але це не завжди. Ми просто, в нас була зустріч вчора з лідерів прославлення, але я думаю, що тут є люди, які не були на зустріч вчора, які теж ведуть прославлення або через співу, чи через інструменти. І я зараз просто хочу вас підбадьорити трошки, що це не завжди було легко для мене. Можливо, хтось тут мене розуміє. Я пам'ятаю такі дні в церкві, коли я веду, а ніхто не слідує туди, куди я йду. Я співаю, я прославляю Господа, відкрию очі, і там тільки двоє людей співають, а всі решти там просто стоїть і на мене дивляться. І я думаю, ну, це взагалі в мене не виходить. Чого ти хочеш від мене? Я ж сказала, що я цього не хочу. І це було дуже важко. І мама завжди сказала, Брія, прославлення не залежить від тебе. Ти маєш просто сама прославляти Бога. І чи люди будуть іти з тобою до нього чи ні, це вже їхнє рішення. Ти не можеш це приймати для них. Ти не можеш їх мусити прославити Господа, бо дуже часто я так старалася. І так, давайте, люди, співаємо, давайте, хлопаємо. І так старалися. І вона сказала, Брія, ти не можеш так силою так примушувати людей прославити. Ти просто сама поклади свій погляд на Бога. І потім з часом люди захочуть самі з тобою піти до нього туди. Тому якщо ви лідер прославлення, і у вас таке враження, що ви йдете, і ніхто з тобою не йде, не переживайте. Просто покладіть всю вашу увагу на Бога, на Отець, і люди будуть бачити через тебе щось таке прекрасне, що вони самі це захочуть. І вони починають з часом з тобою йти до нього. У мене такі завжди. Я творча людина, і це дуже часто для таких людей, як я, означає, що ми не організовані, і мої думки просто такі, як скакачують, як м'ячі в голові. І мені треба якось їх зловити. Так, 22 роки. В цьому місці, де я зараз знаходжусь в житті, я би не поміняла на будь-що. Але це не те, що одного дня я народилася і так в лапках стала зіркою, і всі мене полюбили, і я виступаю всюди, і співаю всюди, і життя прекрасне. Так як ви, у мене є така пісня, називається «Lonely», «Самотня», мабуть, українською. До того, щоб мене вести до того місця, де я зараз знаходжусь, Господь був змушений мене провести через такі гори і такі печаль, і такі важкі моменти в своєму житті, коли
навіть були такі думки, що більше не хочу жити. Такі просто моменти без надії, без нічого і не бачила зміст взагалі в житті. І в той момент, коли це все відбувалося, я взагалі не зрозуміла, де Бог втік, що Він взагалі думає, що Він взагалі зі мною робить, чому Він мене покинув, чому Він мене не любить. Я не зрозуміла, що ці моменти були підготовка до цього, що Він передбачив. Він знав, куди він хотів мене вести, і знав, що я не можу бути тут такою, якою я була. У мене була така гордість. Просто, ну, спитаю мою мамі. Така гордість, егоїзм, ну, неймовірні. Самовпевненість, незалежність ні від кого, ні від Бога. Така сильна характеру, і це непогано, бо моє ім'я взагалі означає сильна. Я вірю, що це таке пророцтво з дитинства, хто я мала бути. Але Господь мав мене вчити, як бути сильною в Нім, а не сама в собі. І для того Він мав зламати дуже багато в мені. А зламання, ну, це не відбувається в хороших часів. Це не відбувається, коли все класно і ми любимо життя. Зламання це відбувається, коли є біль і є нерозуміння взагалі, що відбувається. І я впевнена, що я ще не дійшла, як Павло написав, що я ще не дійшла до такого моменту, коли я вже готова на все. Я впевнена, що Господь ще зламає і має зламати багато що в мені. Але я вже не боюсь, намагаюсь не боятися. Ці моменти, ці болячі моменти, ці моменти, коли я втрачаю когось близько до мене, і я не розумію, чому Господь брав від мене цю людину. Ці моменти, коли наповнюється 36 років, і я ще сама, і не одружена. І я не розумію, чому ти сказав, що це добре, чоловік і жінка бути разом, а ти мені не хочеш давати нікому. Такі моменти в житті, коли ми мусимо обговорювати з Богом, як Йов це зробив, і не просто сказати там ля-ля-ля, все класно, а дійсно сказати: Господи, чому? Я не розумію. Чи це прославлення, чи це поклоніння? Коли ми приходимо на нього з питаннями, я вважаю, що так, я вважаю, що поклоніння – це коли ми визнаємо Його вище над нами, коли ми визнаємо, що Він Бог, і, можливо, ми не розуміємо, але коли ми скажемо: Господи, я не розумію, це чесно, і наші серці тоді відкриті Йому, і навіть через біль, через злість, ми все одно скажемо: Господи,
Ти Бог, я ні, але я не розумію. І це дуже такі солодкі моменти з ним, коли ми не намагаємося приховувати наші емоції, наші сумніви, коли ми відкриваємо серце, і ми не скажемо, що «О, все добре, алілуя», завжди треба йому хвалити і сказати, що він добрий. Але коли ми боїмося, це добре, це нормально сказати: «Господи, я боюсь, мені зараз страшно, бо я відчуваю, що ти взагалі не зі мною, що ти мене покинув». І мені здається, що хоча я не мама, я можу просто собі уявити, якщо є дитина, і вона завжди посміхається тобі і каже: «Та, мама, все класно, ти така в мене молодчинка, дякую за все». А мама знає свою дитину, батько знає свою дитину. І вона чи тато бачить, що щось не так в дитині. І я уявляю собі, що, мабуть, для мами краще, коли дитина приходить і починає кричати, починає просто виявити всі емоції, але серце дитини відкрите. Вона відкриває серце мамі. І це, мабуть, приємніше, ніж коли дитина просто посміхається і каже, що все класно. Хочу, щоб у вас була надія. Взагалі зараз для нашої країни це страшно. Я тільки уявляю, як це для вас тут в Одесі, бо я у Львові, я дуже далеко від того всього, що відбувається. Це соромно, але навіть нас не відчувається, ми забуваємо, що є війна, бо не відчувається взагалі. А я тільки уявляю, як це тут, ближче до ситуації. Це загальна картина, але я знаю, що є людина або людей тут, які знаходяться в таких ситуаціях, про що я говорила, коли ви, як я, взагалі не розумієте, відчуваєте, що Господь тебе покинув, забув про тебе, і, може, ви навіть не бачите зміст далі в житті. Але я просто вас благаю. Повірте, навіть якщо немає відчуття, якщо ви не відчуваєте, що він близько, повірте, що він близько. Пам'ятайте всі ці моменти в своєму житті, коли ти його відчував, коли ти знав, що Господь зі мною. Пам'ятайте все, що він зробив в своєму житті. В Біблії стільки написано про те, щоб згадати минулих днів. Це так важливо, бо в цей момент, можливо, в нас емоції обманюють. Треба пам'ятати, що він зробив тоді. А можна на екран, будь ласка, псалом? Я просто не знаю, як це буде російською, бо наші псалми трошки не співпадають. В мене це 32 розділ. Перший вірс, це говориться про прощення, що наші гріхи прощені, що Господь покривав наші гріхи. Перший і другий вірш. Я російською не вмію читати, тому я даю вам просто хвилинку, щоб просто почитати тих слів. У мене стільки гріхи. Інколи я це не усвідомлюю, а коли ми вчора тут були, в цьому кімнаті, у мене було таке враження, що я була прямо перед трон Божий.
І я почала тремтіти, бо відчувалася Його святості, Його праведності. І я себе бачила вже у світлі. Він мені показував все, що в мене є. І я зрозуміла, настільки Він добрий, що у мене того всього є, але Ісус вже покривав того всього своєю кров'ю. Що ми з вами є прощені. І ми чуємо ці слова так часто. І, можливо, навіть говоримо ці слова: Господь мене простив, Ісус омив всі мої гріхи. А я взагалі 99% навіть не маю уяви, що це дійсно означає. Що через кров Ісуса ми можемо проходити прощені, як у цій вірші сказано. Ми прощені, і через те ми можемо стояти перед Бога. Святий Бог. І Він може нас торкнутися і спілкуватися з нами. Бо ми прощені. Зараз я вірю, що Україні потрібно прощення. Це дуже легко завжди дивитися на всі гріхи інших. Дивитися на всіх країн чи людей, які роблять нам боляче, і сказати, вони не праві. І завжди показати палець на всіх. Але ми, вибачте за слово, ми не тупі. Ми знаємо нашу історію в Україні. В цій країні були стільки гріхи, як і у кожного з нас. Ми завжди просимо Бога, допоможи нам, хай не буде війна, дай нам милість, дай нам благодать. Але чи ми колись впали просто на колінах і благали прощення від Бога для гріхи всі наші, як це називається, поколінь, які перед нами були, за своїх особисті гріхи, а за гріхи нації, які Господь хоче прощати. Не може бути зцілення без прощення. Я би хотіла просто зараз співати частину пісню, що я вчора співала. І щоб під час пісні, якщо ви не знаєте слова і не можете зі мною співати ці слова, щоб ви молилися. Але, будь ласка, не сидячи, бо це, не знаю, коли ми перед Богом якось сидіти, це не відчувається правильно. Щоб ми зараз тут разом визнавали Бога як Бог. Визнавали всі, що ми не Бог. Ти є. І ти маєш право зробити все, що ти хочеш. Але зараз, як твої люди, твої сини і дочки, і зараз, як одна країна, визнаємо тобі як Бога над Україною
і благаємо Тебе за прощення для цієї країни. Прости наші гріхи. Прости нас за те, що тут на нашій землі вбивали євреї, стільки євреїв, Твій народ. Прости нас за те, що ми так часто поклонимося ідолам, гроші, прибуток, добробут, зірки. Прославляємо все, окрім Тебе. Прости нас, Боже, і зціли ця земля. Небесний наш Ти Отець, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, Тобі все слава, хвала. Благаєм Ти, бережи наших сестер і братів, тримай в своїх руках, святиться Твоє ім'я. Небесний наш Ти Отець, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, Тобі все слава, хвала. Благаєм Ти, бережи наших сестер і братів, тримай в своїх руках, святиться Твоє ім'я. Небесний наш Ти Отець, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, Тобі вся слава і хвала. Благаєм Ти, бережи наших сестер і братів, тримай в своїх руках, святиться Твоє ім'я.
якщо мої люди, які покликані моє ім'я, будуть смирятися і покликати мене, то я почую з небеса і зцілую їхні землі. Ти не забув про нас, Господи. Допоможи нам, Дух Святий, не забути про Тебе. Допоможи нам відчувати кожну хвилину, наскільки Ти нам потрібен. Щоб ми стояли за один одного, щоб ми стояли за нашу країну в молитві. Бачу, в цьому самому розділі вірш 5, будь ласка. Хтось може дуже голосно, може якийсь чоловік з глибоким голосом, дуже голосно прочитати цей вірш. Но я открыл тебе грех мой и не скрыл беззаконие моего. Я сказал, исповедую Господу преступления мои, и ты снял с меня вину греха моего. Ты снял с меня
славимо Тобі, Боже. Дякую, що Ти забрав від нас всі наші гріхи. Ти такий вірний, завжди вірний, навіть коли ми не вірні зовсім. Ти завжди добрий батько. І ти достойний настільки більше, ніж ми тобі даємо. Але, Господи, я так хочу тобі давати більше сьогодні, ніж я давала вчора. Ти достойний. Ти добрий. Ти милостивий. Ти такий радісний. Ти даєш нам радість. Ти поміняєш наш смуток на радість, на танець, на пісні. Про любов твою вічно співаю, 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 про любов твою. Thank you.
Та коли побачить світло світ, затанцюють всі, як танцюємо, а як ми танцюємо, церква. І хочу танцювати, ло. Thank you.
как удивительны пути Божьи. Как Он вел нас в молитву покаяния, ненавязчиво, с любовью. А самое главное, Он вел нас в ходатайство за нашу страну и за наш город. За церковь, за общину Божьего народа. Иешуа говорит: «Се стою у двери и стучу. И если открою моему дверь, нас ждет великий пир». Сегодня приглашение войти в эту дверь и начать новый этап жизни церкви в Одессе. Новый лист, который Бог будет писать, дел, соделанных им, не нами, в городе Одессе. Я благодарен Тебе, Абба, что Ты есть Бог сильный. Сильный. Ашеруатава эруафо. Аллилуйя, аллилуйя. Мне вспомнился сразу старый-старый гимн, который попели уже сотни лет. Я думаю, что можно будет с вами вместе спеть его. О, благодать спасен тобой. Благодать, которую мы, как верующие люди, не ценим. На всех языках одна и та же мелодия соединяет нас вместе. Старый, написанный в суровые дни, в тяжелые времена, гимн проходит сотни лет и остается действующим в наших сердцах. На украинском, на русском, на английском. Как бы мы его ни пели, суть одна. Я спасен тобой. Из пучины. Вот. Благодать спасен тобой. Я из пучины. Был мертв и чудом стал. Давайте каждый сможет петь, что поднялся шум, как водопад многих вод. И церковь, поднимайся, церковь, поднимай свой голос. Скажи ему о благодати, которой ты благодарен. Словам Господь. Благодать спасет.
Исцеление, сливай. О, шевелотину.
братьев поднимем эту молитву. Огонь, Господь, огонь страсти по Тебе, любви по Тебе, Господь. Thank you.
Друзі, ми всі тут сім'я. Правда? Окей. Немає причини соромитися перед один одного. Давайте будемо чесними. В кого сьогодні потрібно більше віри? Віра. Кому потрібна віра сьогодні? Кому потрібно зцілення сьогодні? Кому потрібно надію сьогодні? По-перше, бачите, ви не самі, ви не одні. Якщо хтось має руку піднято біля вас, просто візьміть за руку або покладіть руку на плечі. Давайте з'єднаємося. Господь наш добрий батько, і Він тут має все для нас, що ми потрібно. Ми маємо тільки прийняти. Я просто чую одна фраза постійно в дусі. Це перший день решти вашого життя. Все, що були до того, забувайте про це. Це перший день. Дякую тобі, Господь. Алілуя. З днем народження! We'll be right back.
day, happy day, you wash my sin away. Oh, happy day, I'll never be the same. Да не бойтесь, давайте. Вы знаете,
Я помню, это было в Штатах, на такой же самой конференции. Мне было лет 10-12. И была такая же самая ситуация, где лидер прославления сказал, чтобы все эти выходили на сцену. И вы знаете, я вышел со своими братьями, и на сегодняшний день я тогда получил что-то там, где я начал и хотел прославлять Господа. И по сегодняшний день мне 26 лет прошло уже, сколько это времени, и я до сих пор хочу славить Господа. Мне все равно, это здесь, либо дома. И вы знаете, что-то здесь происходит, когда мы выходим, когда мы танцуем, и когда мы поднимаем руки, и нет, вообще нету ничего, которое может остановить нас. И есть что-то в этом. И давайте мы просто будем все вместе прославлять и смотреть на дети, и повторять то, что они делают, потому что они не знают ни страха, они не знают вот этих вот человеческих факторов, которые стыд, они это все не знают. Это все радость, смотрите, вот они выходят, они понимают, что что-то тут есть. Давайте.
Аллилуйя! Господь такий добрий! Після вчора просто було так чудесно, я думала, а що може бути завтра? Ми все пережили вчора. А Він нас завжди дивує. Завжди Він має сюрпризи для нас. Ну, слава Богу. Вау. Давайте ми просто в тишині постоїмо так чуть-чуть. Помните, когда Моисей говорит, покажи, Господи, явись мне. И он говорит, не в шуме, не в балагане, а в тихом веянии. Дыхание жизни, руах, Дух Святой, Твое дыхание жизни, и эта маслина станет приносить плод. Маслина Одесской Церкви, приносящая плод. Новый день, новые откровения, новая позиция. Пишеми Шумашкина во имя Иисуса из Назарета. Я вчера уже сказал, каждый вечер мы будем провозглашать позицию нашего сердца. В этом городе ты Бог, для людей это ты царь, для страны ты Господь. Это наша позиция. Позиция твоей маслины, привитая к корню Израиля. Позиция из двоих сделала одно. Здесь открывается новая страница. Из разных народов соделал себе один народ искупленный, привитый и взятый в удел. Питаемы от одного источника. И мы говорим, в этом городе ты Бог. В этом городе ты Бог, для людей этих ты царь, для страны. Давайте будем петь так, как мы верим. Ты свет, мы верим. Ты надежда, где ее нет.
миром жизнь наполняет. Лишь ты в этом городе ты Бог. Для людей этих ты царь, для страны этой ты наш Господь. И во тьме этой ты свет, ты надежда, где ее нет. С миром жизнь наполняет. Лишь ты пора больших чудес, Господь.
благодать в этот город. Придет пора больших чудес, Господь прольет с небес благодать в этот город. Придет, придет пора больших. Собираются по воскресеньям, не останутся равнодушных во время поклонения хвалы, поднимая свои руки к небесам, ожидать новое излияние Духа Святого здесь, в Одессе. Я верю в это, потому что это обещание стает вечным, которым подлежит нам и нашим детям. И залью от своего Духа на всякую плоть. И если ты жаждешь, иди туда, где Господь тебя поставил. Будь этим сосудом, который наполняется Духом Святым и не останется равнодушным. Завтра вечером у нас собрание. 5 часов. Я сегодня сказал в общине 5:30. В 5 часов вечера. Здесь собрание, общее собрание, хвалы и поклонения, завершающее, но не последнее. Завершающее, не последнее. Каждый год мы мессианскими общинами делаем ретрит, то есть уединение. И каждый вечер, когда мы расходимся, поем очень нормальную еврейскую песню. Знаете, какую? Спят усталые игрушки, книжки спят, да-да-да-да-да. Одеяло и подушки, ребят. Даже Ребе спать ложится, чтобы ночью всем присниться, глазки закрывая. Баю-баю. Я знаю, что многие из вас завтра придут и скажут, с этой песней мы будем ложиться спать. Мы ложились спать. Она на самом деле такая заразная песня, вспоминаться будет очень долго. Даже пастырь спать ложится, чтобы утром всем присниться. Вставай, вставай на собрание завтра утром, да? Но нам, для евреев, уже это можно спать спокойно. Завтра ваше время, наше сегодня было сегодня. Да? И мы благодарны Богу за шаббат. А он заканчивается.
Гавдала. Сегодня Гавдала – это завершение шаббата. Я благодарен Богу, что завершение шаббата было таким образом, когда мы собрались вместе, чтобы прославить Бога. И пусть Бог Авраама, Ицхака и Якова благословит тебя и сохранит тебя. Пусть Он презрит на тебя светлым лице Своим и помилует тебя. Обратит свое лицо к тебе, улыбнется и даст тебе свой шалом. С Богом, друзья. Я вам скажу одну вещь. Мы сегодня думали сделать сбор и еще проповедовать. И во время всего того, что происходило, Бог обратился, знаете, ко мне и сказал: «Все будет хорошо, не спеши. Пускай Дух Святой делает работу. Амин. Пускай Бог благословит вас».